Інспекційну перевірку робіт з благоустрою індустріального району розпочали зі школи номер 7. Їй понад півстоліття. Тому вона просто кричала про необхідність масштабної реконструкції, каже директорка закладу. Ремонтні роботи тривають тут понад 2 роки. За цей час капітально відремонтували дах, замінили вікна, зробили стадіон та баскетбольний майданчик. Наразі завершують благоустрій території, однак працівники жаліються. Є проблема з вандалізмом. Школа стає із старенької, їй вже 53 роки, вона стає просто красунею, новенькою, зовсім оновленою. І завершуються зараз роботи по благоустрою території школи. Продовжуються роботи в житловому фонді. Загалом в районі проспекту Калнишевського планують відремонтувати 27 будинків. 5 вже зробили, зараз працюють на 12 адресах. Будують та реконструюють і районні дороги. Радіють жителі новому майданчику для вигулу собак. Він з'явився 2 тижні тому. Територія огороджена, всередині також встановили тренажери для чотирилапих. Місцева жителька Мілена каже, їм дуже не вистачало місця, де їхні улюбленці можуть розім'ятися і нікому не заважатимуть. Тепер зі своїм песиком Джинні гуляє тут щодня. Нам вона дуже подобається, тут дуже удобно, що ми її відпускаємо, і вона бігає, і вона тут знайомиться зі всіма собаками. Міський голова Борис Філатов говорить, попри карантин та брак фінансів у бюджеті благоустрій міста не припинятимуть. Комунальники продовжать працювати за планом. Зокрема, вже незабаром між Калнишевського та Гулі Корольовою почнуть реконструкцію скверу. Крім дитячого майданчика, обіцяють облаштувати тут і велосипедні доріжки зі штучними світлофорами. Аби змалечку діти розуміли важливість дотримання правил руху. Ми робимо якісно, ми робимо, спілкуючись и находясь в диалоге непосредственно с жильцами домов, где это все происходит, потому что очень важно мнение людей, где сделать парковочные карманы, где делать площадки для установки мусорных баков. Сергій разом з донькою та дружиною гуляють на старому дитячому майданчику кожного дня. Кажуть, з часом частина гойдалок і турників застаріла і таїть небезпеку для малечі. Тож нова ігрова дитяча зона буде дуже доречною. Моєму дитинку дуже подобається, мені подобається. Ми тут кожен день гуляємо, і якщо вона буде ще як-то совершенствоваться, ще якісь будуть, може, турнички, там ще то буде взагалі замечательно. Реконструкцію скверу планують розпочати вже на початку червня, а завершити все до Дня міста. Місцеві кажуть, задля такого благоустрою території готові навіть не зважати на тимчасові незручності та гуркіт будівельної техніки. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».